Стартував відкритий чемпіонат Львівської області з кінного спорту. Вершники змагаються у двоборстві. Перша вправа – виїздка. Тут кожну команду тварина має виконувати бездоганно, інакше високих балів здобути не вдасться. Володимир Дуля сьогодні тільки вдруге за кар'єру змагається на родзинці. Тому помилок вистачає. Ще й кінь з норовом постійно доводиться втихомирювати. Та в неї різні. От її, коли їду, глажу по шиї, в неї зразу, бачите, вуха вперед. Тобто їй подобається, вона зацікавилась. Ще вона зацікавилась вашим мікрофоном. Ну ще їй подобається, коли тут чухають, неї там така точка. Результатом виступу тренер Володимира, а одночасно й батько, незадоволений. Вершник з 20-річним стажем одразу визначив причини невдачі. Ну, він не показав дисципліни їзди, а в їзді дисципліна, ну, красота движення, це непринужденість, воно має бути на першому місці. А цю дисципліну він якраз і не показав. Чемпіонат триватиме до 25 червня. Наступні змагання – через місяць. Цього разу першість міста.